Доброго дня всім! Традиційно субота, я вдома. І розкажу сьогодні, що ж я робила. Звісно, я вже 50 раз, напевно, казала, що я вже приходжу додому вже досить пізно і темно, і тому вже вечорами нічого робити не можу. І тому субота зранку у мене була плідна днина. Я планувала, щось думала, щось мріяла, і робила я сьогодні те, що намріяла за тиждень. Звісно, у нас вже приморозки повним ходом, але як ви бачите, листя ще бачите де-не-де, особливо я ще не замітала подвір'я, особливо листя ще не сипеться, ще все зелене, трохи сипалося на траву, мені прийшлося сьогодні знов косити, не дивлячись на те, що косарка вже була помита, але я не думала, що буду ще косити, ну ось трава наростає, ніби ще теплі дуже дні. Ну, ночі, звісно, з приморозками ранки, але взагалі-то ще прийшлося разок косити. Сьогодні я, чекайте, ще покажу виноград, бо не можу не показати. Дивіться, які він гарнющий, цей дівочий виноград. Простий такий, наростає де хочеш, але я дуже мріяла, щоб він так по всьому паркану, бачите, він аж там. Там мені наріс уже, сподіваюся, що він швидше ще буде наростати, і буде у мене такий весь паркан червоний. Всі барви осені. Такі гарнющі, така проста, неприхотлива рослина, але дуже мене радує з ягодками. Сьогодні я, поки була на роботі, щось я мріяла, і підстригла сьогодні я свій кіперисовик. Да. Ось таке чудо, чудне я зробила. Почалося все з того, що дивилася я в Ютубі канал одної жінки, і вона каже, от ви заглядали в свої болєварди? Я ніколи в нього не заглядала, сьогодні подивилася, а там жах. Він зелений був лише по краям. Всередині він був повністю жовтий. І для того, щоб я... І вона показувала, які різні топіарні форми там вона може зробити з нього. Канала не пам'ятаю. Але сьогодні зранку я під натхненням вийшла і подумала, давай-ка я його почищу. Спочатку я його вичистила, вирізала все. Щоб ви собі уявляли, нарізала я повний кошик великий всякої всячини. І потім, вже після того, як почистила, ось така мені форма намалювалася. Звісно, це початок. Початок завжди страшний у всяких хвойних, коли ми їх починаємо різати, то все дуже страшненько виглядає, але зрештою-решт це все буде дуже гарно. Воно з часом на кожній цій гілочці шапочка наросте швидко. Ось так я покажу. Я поклала дві дерев'яшечки, такі розпорочки, щоб нитки нав'язати, щоб він з часом прийняв таку форму більш розлогу. І далі будуть у мене такі шапочки тут по краям. Кожна з них, ну я так бачу, бачите, ось так. І кожна з них з часом на наступний рік ми вже будемо бачити результат, тому що ця рослина росте швидко. Ось така вона розлога, чистенька. Там навіть пауки були. Зараз вам покажу, скільки я... Ой. Бачите, повний кошик. Повний кошик я нарізала всякого тут сухого цього, жовтого. Все це я пообрізала. Ну, це було геть страшненьке. Я тепер зараз це все подрібню. Буду мати натхнення, подрібню і, напевно, накрию азалії цим усім. Тут були такі негарні, тобто паучки вже збиралися тут зимувати. Ну, я задоволена проробленою роботою. Те, що я зробила, ну, початковий результат, він завжди такий. А ось на наступний рік він буде ще той красавчик. Ну і вже, між іншим, він був стрижений, то думаю, вже і підстрижу вербу. Нехай вони собі вже у парі будуть обоє готові до зими. Ось так. Сподіваюся, що це все гарно перезимує, він буде провітрюватися, не буде там застаюватися волога, так як у нас зими будуть вологі. Так що ось так. Це я зранку займалася, робота була кропітка, робила я це довго. З натхненням, поцарапала всі руки, але дуже сподобалося. Гортензії ще свої не трогаю, жодні. Бачите,
ще в мене все, ще воно, ну, не було. Був приморозок на цю червону і на ту рожеву, що там подалі, то я кидала простирадло для того, щоб вони, квіти, не пообмерзали, бо мені ще хочеться, щоб вони трохи порадували мене, бо тому що приморозки лише 2-3 дні, з понеділка знову гарна плюсова температура нічна, тому я просто кинула, була простирадло, тепер зняла була, бо вже, ну, загроза минула. То нехай вони ще будуть, квітують. Ще нічого з ними не робила зовсім. Іду, покажу вам далі. А, до речі, гортензії ці Анабель я забрала, я вже казала. Казала, що і заберу цих пару гарбузів, але так само ці наверху пеларгонії забрала. Але гарбузи ще лишила, бо там червона та пеларгонія внизу, листя почервоніло, і так воно ще, ну, ще такий непоганий вигляд, хай буде. Нехай буде, мені подобається. Іду показати, що ж я робила сьогодні більш основне. Тут також пройшлася з косаркою. На днях зніму відео. А, до речі, да, купачки оділа. У мене, хто пам'ятає, то у мене є дві дуже молоді широколисті гортензії. Я їх купляла з рук на ринку. Там такі манюські вони. І тому я побоялася і накрила. Звісно, вони квітнути там ще не буде, що на той рік. На літо, але я їх просто прикрила, щоб вони геть не обмерзли. Ось такі вони манюські. То хай будуть під купачками. Хоча морозу, я кажу, морозу не було, ще нічого не зашкодило. Ледя, що там по Анабель, по болотисті гортензії пройшовся мороз. Покажу. Бачите, я їх накривала, трошки зігнула. Ось це вже мороз. Ось тут вона вже коричнева, і це її вже трохи ударив приморозок. Приморозок у нас уже, ніби це вже третя ніч, але я лише сьогодні додумалася, верніше, вчора вечором додумалася накрити, щоб трошки ті квіти ще були рожеві, а не коричневі. Хоча це все вже зовсім не принципово. Ми йдемо до зими, і тому це вже так має бути. Уже помалу-помалу. І накрила, я кажу, накрила, я лише ці дві молоденькі. Тут у мене одна, там позаду, і там у мене одна. А так взагалі-то ще все дуже і дуже яскраве, зелене, з червоними барвами, теракотового трохи є. Ну, ще видно, що ще буде тепло. А ось мій основна сьогодні моя ділянка роботи. Сьогодні я працювала саме тут. Ніби нічого не видно, але насправді я наробилася тут як коняка, скажімо так. Хто знає, хто дивився літом, у мене ось тут. Це у мене ніби, як заходжу у подвір'я, це з лівої сторони, і завжди мене це муляло, цей кусочок, і ніяк. Це ще теж не кінцевий результат, але більш-менш вже я розумію, що я хочу. Тут у мене за цією Данікою, між цими двома ялівцями, за ялівцем, між ялівцями Даніка, позад нею у мене була Анабель. Велика, гарна Анабель, яка постійно тут обгорала на сонцю. За Анабель, там, де у мене така та негарна купка на траві, там у мене росла будлея біла, величезний кущ. Будлею я забрала пару тижнів назад, я забрала будлею, бо то неможливо було. Вона мені якось закривала весь цей огляд, і мене це дуже сильно, ну, не подобалося мені, і я її забрала, висадила на задній план, аж туди за рожеву троянду. А тут у мене ще була Анабель. Сьогодні я забрала Анабель звідси. Ось звідси я забрала Анабель. Ось там, де той камінь. І висадила її перед... Ой, як ж ти називаєшся? Зараз скажу, чекайте, бо просто вилетіло з голови. Висадила його на передньому плані цього куща, який називається... Боже, скажіть мені, отож Бог дав пам'яті. Зараз скажу. І вона буде там, вона там буде менше обгорати. І тут не буде взагалі, то Анабель насправді висока. І тут у мене на цьому плані вона, ну, закривала також вигляд. І її було затісно разом з цією Данікою. Потім я пересадила тут у мене за барбарисом, цим червоним, ріс пенесетум. Я пенесетум пересадила ось сюди, його тут краще видно. Бачите, він такий, бо я бачила вже відео, пінесетуми взагалі-то вони досить високі, я так розумію, у мене не самий низький, він досить високий, і він, бачите, який він гарненький, ну, взагалі він мені подобається,
І тут, мені здається, він розростеться, і тут буде більш гармонійно виглядати, ніж тут за ялівцем і барбарисом. А туди посадила ще один злак. Ось такий. Я нічого не купляла, я просто займалася пересадками. І тут я висадила ці заячі вушка, отако півколо. Цю діляночку. Нічого ще більше каміння поклала. Просто так, бо воно в мене було. Нічого поки що не саджу, бо весною треба лишити собі трохи місця і на весну, бо тому що я знаю, весною мене завжди так хочеться мені чимось займатися і щось досаджувати. І ось так мені здається, що ця ділянка тепер більш гармонійна. Ці нижчі рослини так і залишилися на передньому плані. Анабель пішла туди на задній план, будлея ще на задніший план. І ось так, ще в мене мучить мене сумніви щодо деревовидної піонії оцієї. Не можу сказати, що я її не люблю, я її досить люблю, але вона дуже короткочасна. Вона завжди попадає у нас квітування на початок травня, чомусь завжди співпадає з дощами і квітує дуже коротко. Вона дуже гарна, велика, запашна. Цей кущ уже досить старий і, можливо, є у мене думка, що, може, я б його звідси прибрала і пересадила його в інше місце, а тут посадила би якийсь ще ялівець, якусь повзучку таку, але досить високу, може lime glow, не знаю, про це я ще подумаю. Барбариси вже кидають червоні ягідки, і на цьому, бачите, ну і взагалі-то вже захмарилося трохи, тобто морозу вже сьогодні не буде, трохи спокійніше. Але взагалі-то ось, і я задоволена вже цією ділянкою. Я думала, ну, так як у мене ці самшити посаджені давно, то я по-другому їх не можу посадити. Їх раніше взагалі було 5, 2 по краям я забрала, було у мене тут тепер сакури ростуть. Їх ще не дуже видно, ще нема що показати, але вони тут є з одного боку і з другого. У мене червоні сакури, з червоним листям сакури пурпурні, і вони піднімуться, і цей кусочок такий буде мені більш приємний. Я задоволена, що забрала свої не сирень, лілі, як у нас кажуть. Ось, я її забрала звідси, лишила лише малий кущ, якому не дам квітувати, цю територію під ним, бачите, які там пеньки були здоровенні. Ось, цю територію під ним я засадила такими рослинами, які переносять не дуже поживну землю, бо під цією сиренью то не було зовсім, земля була геть збідована. Але в загальному ось так. І отак я сьогодні попрацювалася. Лишилося у мене дуже багато буде роботи після того, як будуть серйозні заморозки і це все посипеться листя. У мене буде дуже неймовірно багато роботи. Це все треба буде зібрати, прибрати всі листочки. Але в загальному ось так. Ось так мені це все вже подобається. Всі мої друзі зі мною. Раз, два, і миша там. Мишок? Миша. Кішка. Так, і ось так. Так, травка вже, травичка покошена. Це підрізано. Все ще зроблено. Задоволена сьогоднішнім днем. Люблю, коли хочеться все встигнути зробити і хочеться просто ще набутися цими, мені не втягусь. Я люблю копатися в садочку між квітами, я віддихаю головою, можна сказати, руки працюють, а так це все ще робиться. Не знаю, про що я буду говорити з вами зимою, ж не буду розказувати, як сніг відкидаю, але в загальному... Взагалі, я вже часто думала, що я буду знімати зимою. Раз я вже почала це робити, то про що я буду розповідати зимою, не знаю. Ось так. На чому почали, на тому закінчили. Все, всім гарного дня. Пишіть свої коментарі і думки, чи робите ви якісь чудні форми з всяких ялівців, кіпарисовиків, з туї, чи ви стрижете, ви стригаєте, чи любите більше природні форми.
Розповідайте, мені буде цікаво. А, до речі, я ще сьогодні висадила ті живці, про які знімала позавчора відео, бо тому що вечорами казала, що посаджу, так у мене часу і не було. А ось нарешті я вже це все зробила. Все, всім гарного дня, пока-пока. Чекаю на вас в коментарях.